Санютка каже: я побудую це, він бере на себе відповідальність. І для мене, як для мешканця польової, яка сусідня вулиця з пластовою, є базове завдання, щоб то, що там не було сміттєпереробного заводу. Бо це є проблема для Львова, а не вирішення. Значить, це для мене буде аргументом для того, щоб віддати там голос як мешканця, наприклад, Личаківського району чи Шевченківського, чи взагалі Львова, віддати голос за того кандидата. Який пропонує найефективніший і найкращий метод, зокрема, винесення сміттєпереробного заводу за межі Львова і реальне вирішення питання вивезення сміття. О, от тоді це є аргумент. І я би рекомендував сьогодні мислити цими категоріями. І хто з кандидатів сьогодні запропонує львів'янам найефективніші методи? Чи запропонує сьогодні садовий вирішення транспортної системи? Ні, не вирішить. Яскравий приклад, без запропонованих стоянок у місті Львові, зокрема, і в центрі Львова, питання не вирішується. Це як одна з кладових. Що ж робить сьогодні е, садовий? Він дозволяє на місці стоянки, яка в генплані вже запроектована, ставити готель. Ну, отже, що пропонує інший кандидат? Чи він пропонує, зокрема, Синютка, Так, він пропонує інший вихід. Ну, значить, а. Кого влаштовує транспортна схема сьогоднішня? Вона не вони будуть підтримувати садово. Кого не влаштовує транспортна схема, тобто він буде голосувати за іншого кандидата. От таким чином я би рекомендував сьогодні львів'янам вибирати, кого ж вони будуть хотіти бачити на посаді очільника Львівської громади для того, щоб розвивалося їхнє місто, львіз, місто Львів у баченні львів'ян. Як вони собі це бачать? Я вважаю, що краще бачення і перспективніше з тих двох буде мати саньоки. Ну це насправді зрозумілий меседж.